Ви ніколи не замислювалися над тим, навіщо нам потрібна пам'ять? Чи тільки для того, щоб пам'ятати своє ім'я, дату народження, що відбувалося вчора? Мабуть, не тільки для цього. Нам необхідно пам'ятати багатовікову мудрість народу, його історичний досвід, традиції. Історія краю або краєзнавство – один із найцікавіших напрямків науки. Обумовлено це тим, що ніколи не вичерпається допитливість людини, яка прагне дізнатися, що відбувалося на землі, де вона народилася і де живе, що було до неї, як жили її прародичі, про їх одяг, свята і в будні, всю різнобарвну палітру життя. Сьогодні саме про це маємо нагоду поспілкуватися з письменником та краєзнавцем Євгеном Букетом. Пане Євгене, добрий ранок вам. Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій студії. Одразу хочеться поговорити про походження власне вашого прізвища, тому що ну так хочеться зробити наголос на другий склад Букет, але ж правильно Букет. От звідки таке пішло? Справа в тім, що це прізвище моє можна наголошувати і так, тому що етимологічно воно походить із Франції, і у Франції як ми знаємо, на останньому, але склад. Чому у нас на передостанньому, це через вплив польської мови, саме в часи Речі Посполитої, коли мій перший предок з'явився на цих теренах, його нарекли Букет. І відтоді до сьогоднішнього дня в рідному селі так і називають всіх моїх родичів. Букет. От на Заході одним з найпопулярніших таких літературних жанрів є там історичні описи, нариси, подорожі історичні. В нас якось більше читають романи, детективи. Ви займаєтеся краєзнавством. Звідки така любов до рідної землі? От чому ви обрали саме такий напрямок? Ну, насправді, я вважаю, що кожна людина, яка любить Україну, яка любить своє рідне місто, своє рідне село, свій рідний край, вона вже є краєзнавцем, в принципі, в душі своїй. І в сенсі широкому, як громадський рух, краєзнавство, воно якраз доступне дуже багатьом людям. Тобто, якщо ви цікавитеся якимись місцевими пам'ятками, якщо ви цікавитеся тими вулицями, на яких живете, хто ними ходив, яка історія того чи іншого будинку, це вже є краєзнавство. І головне тільки взяти, мати сміливість, поставити перед собою якесь перше запитання, потім знайти на нього відповідь. І повірте мені, так як сталося це зі мною, перша ж відповідь на це запитання породжує нові запитання і бажання і знайти на них. Це дуже багато часу тягне. Займає, правда? Це ніби так здається, тому що коли ми проводимо свій вільний час, ми можемо, наприклад, полетіти в Єгипет чи в Туреччину, і дуже багато наших людей, вони краще знають історію Єгипту чи Туреччини, ніж історію свого рідного Києва. Але в Україні, повірте мені, кожне містечко, кожне село має таку надзвичайно цікаву історію, що це є просто фантастика. От нещодавно ми з Національною спілкою краєзнавців їздили в експедицію краєзнавчу на Хмельниччину, побували в місті Старокостянтинів. І виявляється, що в цьому місці народився дідусь Леніна, і який відзначився тим, що він свого часу це містечко повністю спалив. От така краєзнавча історія. Як просто. От, до речі, коли людина віднаходить ось такі цікавинки про свою землю, про своє рідне село, місто, обов'язково треба звертатися до першоджерела. Але ну так сталося в нас історично, що дуже багато документів було знищено. Де шукати ці першоджерела, як можна з ними працювати, чи потрібні якісь певні дозволи для того, щоб потрапити в архіви? Архіви зараз є повністю відкритими, і для того, щоб потрапити в будь-який архів в місті Києві, це Центральний державний історичний архів, Державний архів міста Києва, Державний архів Київської області, Центральний державний архів громадських об'єднань, їх дуже багато тут центральних установ, потрібно лише паспорт, ідентифікаційний код і чітке формулювання мети вашого дослідження, тобто що хочете ви в цих архівах знайти. Тоді ви приходите до читальної зали, оформлюєтеся як користувач і починаєте працювати. Ну, я за своїм досвідом праці в архівах знаю, що зараз десь приблизно 80% користувачів читальних залів досліджують саме свій родовід, тому що ця тема дуже актуальна, дуже популярна і близька кожному. І от моє дослідження «Наше прізвище Букет», це книжка, яка 2010 року ще побачила світ, вона була фактично одним із перших досліджень, присвячених цій тематиці. І дуже багато людей зараз, які навіть до нашого роду не мають жодного стосунку, вони дивляться її, беруть як приклад для своїх майбутніх досліджень. А скільки поколінь вам вдалося віднайти, дослідити от саме ваше? Мені вдалося дослідити 10 поколінь роду, тобто це народження 1720-ті роки. І я скажу, що по правобережній Київщині бувають випадки, якщо, наприклад, це буде шляхетське походження чи духовенство, то можна дослідити і глибше. От. Але по лівобережній Київщині цікаво, що можна дослідити значно глибше аж до козацьких реєстрів 1649 року напряму. Чому так?
Тому що реєстри, облік населення на підросійських землях велися більш скрупульозно, ніж на польських. Ось так, от, до речі, про козацтво. Ви захоплюєтесь козацтвом, але ну, от, здається, що це така от, саме популярна дуже тема. Чому саме її обрали? Чому якийсь не інший напрямок? Справа в тім, що, по-перше, військова історія зараз є дуже популярною, тому що йде переосмислення цілих масивів інформації, пов'язаних із історією військових формувань. Це по-перше. По-друге, в історії козацтва є ще дуже багато білих плям, за які не бралися історики. І от в мене вийшло дві книги під науковим керівництвом Інституту історії, присвячені повстанню надвірних козаків 1768 року. Наступного року ми будемо відзначати 250 років Коліївщини. Насправді це була остання спроба відновлення козацької держави, яку заснував Богдан Хмельницький. Ми ж знаємо про неї лише як про соціальний бунт, як про якусь там страшну різанину. Хоча, наприклад, якщо говорити про загальновідомий факт взяття Умані у 1768 році, то за протоколами кримінальних справ, а саме з такими документами я намагаюсь працювати, це є ті перші джерела, встановлено загибель 9 осіб місцевого населення. Тобто ні про які тисячні, десятитисячні жертви мова не йде. Тобто все це є елементами інформаційної, ідеологічної війни, яка тоді так пропаганда. Само тривала, як і зараз. Ну, загалом ось таке от серед українців вивчення свого роду, вивчення історії нашої держави, заглиблення в історію цієї нашої держави. Як вважаєте, це все мода, це все те, що тому, що нам відкрили доступ до архівів, чи це відродження національної пам'яті нарешті? Це є відродження національної пам'яті, і триває воно вже дуже довго, тобто десь з 1990 року, коли була відроджена Національна спілка краєзнавців, як ну, провідна краєзнавча організація. І якщо говорити про ну, те, наскільки якби, це популярно чи не популярно... Ну, то, серед звичайних українців, серед... Я мушу сказати, що число назв краєзнавчої літератури, вже починаючи від 2012 року, воно є найбільшим в Україні. Тобто більше, ніж художньої літератури видається краєзнавчі більше, ніж будь-якої іншої літератури. Чому так? Тому що є такий момент, ця історія, вона має досить вузький сегмент цікавості. От, наприклад, одна із останніх моїх книжок – це історія села Мар'янівка Макарівського району на Київщині. От, ну, вона фактично цікава тільки мешканцям села ну, Мар'янівки і вихідцям з неї. Але от таких от сіл в Україні щороку видається десятки історій тільки по одному селу. А якщо говорити про життєписи відомих земляків, якщо говорити про книги з історії роду, якщо говорити про нариси, присвячені окремим адміністративним одиницям, як то райони чи області, то можете уявити, яка кількість літератури видається щороку в Україні. Тобто така кількість, вона, я так розумію, залежить від попиту. Ну, звичайно, кількість завжди залежить від попиту, і попит високий виходить. Тому що, ну, я завжди в метро, наприклад, бачимо, люди в магазинах книжкових купують романи, детективи, якісь комедійні бувають книжки. Тобто на краєзнавчу літературу серед українців так само є попит, я так розумію. Звичайно, краєзнавча література тільки за тим винятком, що вона є спеціалізована, а романи, детективи ну, так, це є масова література, яка розрахована на масову. До речі, ви якими жанрами ще цікавитесь в літературі? В літературі мені найбільше подобається фантастика, фентезі, як не дивно. Тобто це... То, можливо, у вас теж буде якийсь рукопис, пов'язаний саме з цією тематикою? Я ще зі школи писав щось таке подібне, воно в мене лежить вдома. І, можливо, колись, як я вийду на пенсію, і мені вже не буде часу і можливості їздити до архівів, то я займуся переосмисленням своїх напрацювань саме в цьому жанрі. Дуже дякуємо вам за таку цікаву інформацію, за таку цікаву розмову. Ось про такі дослідження родинного дерева, розвиток краєзнавства в країні та літературні вподобання говорили сьогодні з істориком, письменником, краєзнавцем Євгеном Букетом. Далі ж на часі у нас новини сьогодення, не перемикайте.